Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». І сьогодні більш детально ми поговоримо про політичну ситуацію в Україні. З нами на зв'язку політичний експерт Ярослав Макітра. Вітаю вас, Ярославе. Доброго дня. Ярославе, розпочати розмову пропоную із програми діяльності уряду, програми дій, яка внесена до парламенту, але всі критикують. Фактично, низка парламентських комітетів відправила урядову програму на доопрацювання. А з чим це пов'язано, як ви думаєте? Насправді це урядова програма, яка є, вона там заледве на, що я не помиляюсь, там 7-8 сторінках. 10, так. 9. Да. Дуже, скажімо так, на перший погляд, очевидно, це ми бачимо зауваження, які є дуже там стисло і дещо не структуровано, самі пункти там викладені, є багато там питань, нюансів, зокрема, там навіть ми візьмемо, нехай там захист продовольчої безпеки України, в той же час першим пунктом йде там сприяння експорту в агропродукції і так далі. Тобто є багато питань, як корелюються там загальні певні назви з пунктами, які викладені для діяльності. Немає там сроків, термінів, так? Тобто сам по собі документ, який якби дуже, дуже зжатий і десь не структурований на такий перший погляд. І тому звідси лунають, очевидно, ці зауваження, тому що тут треба розуміти, що комітет, який ухвалить рішення, по суті, це також урядова команда, так, про президентська команда. Це не опозиційні комітети, це не комітет, який контролюється опозицією, чи зауваження висловлювання такого опозиції. Ні, це свої ж, по суті. Тому очевидно, що документ має бути доопрацьований, і він буде доопрацьований. Побачимо, скільки це займе часу. А взагалі, як із практики попередніх років, програма вона має бути деталізована? Тобто, ми розуміємо, що програма дій – це якийсь рамковий документ, а все вже в підзаконних актах, нормативних документах, в бюджеті, зокрема, вона має бути підкріплена, ця програма. Чому на даному етапі народні депутати досить високі вимоги ставлять до цієї програми? Чи це, можливо, персональне ставлення до прем'єр-міністра? Я не думаю, що персональне, то скоріше, власне, зауваження втрусь до самої, тут навіть не тільки в сторінках там кількість, чи в обсягу інформації, то до структурування самого документа. Він справді так наповнений. Виникає багато питань. Чому такі пункти, а не такі по пріоритетності? Скажімо, якщо ми візьмемо попередню програму, яка була за попереднього прем'єр-міністра там Гончарука, тут справді документ так для презентабельності був складений на порядок, напевне, на мою думку, на порядок вищий. Інша справа, що ми погоджуємося, що це рамковий документ. Тут питання ж в реалізації. Можна, знаєте, там і три речення оголосити, там, а можна і взагалі гіпотетично програми не озвучувати, але вчиняти ті чи інші там дії відповідно до ситуації. А можна дуже красиві документи подавати і на виході не отримувати нічого. Я думаю, що тут головна причина, ключова, от те, що документ таким чином складений, в нього виникає багато питань. Очевидно, про владній команді уникають ризиків певних, що ці питання ж будуть ставити і опозиціонери, вони вже ставлять. Ці питання будуть дискутуватися, тому краще їх усунути, зняти, документ більше структуризувати, щоб менше було можливості для опозиції критикувати його і менше виникало питання в суспільстві. Хоча, повторюсь, там речі, якби вони наче самі по собі там очевидно, правильно, це уряду відніше. Просто що, повторюсь, подача така, вона складна, кажу, взаємовиключні десь фрази місцями. Не зрозуміло, чому такі пункти, а не інші, сама структура, власне, документа, вона викликає питання. Сама діяльність, яка ним передбачена, структурне питання. А з приводу вигляду документу пригадується звіт попереднього Кабінету міністрів, який готувала приватна компанія, і тоді, пам'ятаєте, він був досить привабливий, схемами детально розписаний, але викликав шквал критики, тому що досить великі кошти були освоєні на підготовку цього звіту. Так, теперішня команда, вона любить картинки, і вона приділяє тому велике значення, насправді. Це один, скажімо так, з елементів успіху теперішньої команди, маю на увазі політичного приходу до влади, і відносно не низьких рейтингів президента і політичної сили. Тому числі це за допомогою багато в чому здобувалося таких візуальних певних ефектів. Тому там, звичайно, тут вони відсутні. В цій програмі вони з цим складніші. Очевидно, що під цей формат намагатиметься її також підігнати. Пане Ярослав, всі говорять про річний імунітет у разі схвалення програми дій уряду. Але насправді в таких умовах, чи можна говорити про довіру на один рік? Тому що попередній уряд, пам'ятаєте, як відправили відставку? За власним бажанням прем'єр-міністра, який декілька днів роздумував, спочатку гарантував, що він нікуди не збирається, а потім все помінялося буквально за лічені хвилини. Так. Чи це є гарантуванням програма дій, на вашу думку? Знаєте, це гарантування може бути у випадку, скажімо, коли прем'єр-міністр вестиме якусь власну гру, зазначу, що, звичайно, повноваження у нього предостатньо для власної політичної гри, і, скажімо, не писатиме заяву
за власним бажанням, добровільно-примусово чи в іншій формі, тоді це ну, можна грати на такому імунітеті, якщо він буде отриманий. І можна, він може бути захистом для нього певним в тій політичній грі. Якщо ж це буде повністю гра в президентській команді без власних політичних амбіцій і складуться так обставини, ситуація непроста, що президент скаже, пиши заяву, і пан Шмигаль її напише, ну, звичайно, тут імунітет не має, в принципі, жодного значення, і це голосування. Тому, але я би ну, не ставив знак дорівнює між попереднім прем'єром і теперішнім. Виглядає так, що у теперішнього прем'єра є, в принципі, свої політичні амбіції, є певне своє бачення, яке воно може не повністю проявляється. Тому побачимо, як це буде далі розвиватися. Ну, я не, ну, не порівнював би попереднього прем'єра з теперішнім, що ситуація буде аналогічною у випадку навіть таких же криз політичних, які були з попереднім прем'єром. Взагалі ситуація в Україні складається таким чином з приводу особистих і персональних політичних ігор. Ситуація в Черкасах. Що вона показала? Чи можемо ми сприймати це вчинок міськвиконкому і міського голови, що центральна влада в особі там Офісу президента, хоча насправді вони не мають таких повноважень впливати на органи місцевого самоврядування, можливо, Кабінету міністрів чи депутатського корпусу, вони не контролюють процес? І чи можливо це пов'язано з наближенням місцевих виборів, які відбудуться в жовтні цього року? Ну, там низка факторів накладається. По-перше, Черкаська міська рада, інші міські ради, звичайно, вони потерпають від цього карантину відразу по декільком таким пунктам. По-перше, зменшення дохідності бюджетів за те, що не працює ціла низка там підприємств малих і так далі. Друге, частина коштів виведена взагалі від них внесенням змін законодавства. Ну і третє, на них покладена ціла низка обов'язків у боротьбі з коронавірусом. І на виході, тобто коштів менше, обов'язків більше. І це створює, звичайно, проблеми на місцях. Це така об'єктивна якби причина, яка змушує багатьох мерів шукати вихід ситуації. Щодо політичних таких більш суб'єктивних причин, звичайно, наближення виборів ну, змушує також кожного робити свої там розклади, бачити своє бачення, як втриматися на посаді. І за цей рік, що майже минув уже президентство Зеленського, там і більше півроку від вже коли була сформована повністю його вертикаль, ну відсутня була якісна регіональна політика. Тобто не зміг офіс команда Зеленського або знайти своїх регіональних лідерів нових, які би змогли створити конкуренцію там діючим мерам, діючим елітам, або ж взяти все таки під контроль чи хоча б налагодити співпрацю з тими, що є. Не відбулося ні одного, ні другого. І на виході це призводить до такої суміші, коли кожен грає сам за себе. Тим паче, ну як показала зараз черкаська історія, в чому небезпечний прецедент. Ну тут можна по-різному відноситись до самої постанови. Так, я погоджуюся, що там є ознаки, ну можуть бути ознаки неконституційності, взагалі законності там і взагалі доцільності такого карантину. Тут якби одна історія, залишаємося за дужками. Але це діюча постанова, і коли ну міська рада дозволяє собі міськвиконком не виконувати діючу постанову і якби сам її трактує, це і після цього МВС заявляє, що ми там будемо вести справи президент, а на виході переносять слідчі дії, не зрозуміло, що роблять. Це демонструє слабкість центральної влади перед місцевими елітами. Тому це спокушає багатьох інших діяти схожим чином. Тому тут дуже серйозний виклик зараз для президентської команди. І взагалі, я думаю, якщо так розвиватиметься події, навіть для держави України, як виходити з цієї ситуації. Тому що закон має бути понад усе, а далі вже політичні амбіції і всі інші розбірки. Закон, але можливо постанова, як ви кажете, вона ну по-іншому сприймається органами місцевого самоврядування. Звичайно, їй просто тоді потрібно, знаєте, є от різні організації, там асоціації міст, є багато там різних організацій, де мери. Можна просто колективний там позов з мерами. Якщо проблема хочеться вирішувати системно, міг сам і мер Черкас там якимось чином оскаржувати ту ж постанову. Тобто є багато оскаржень, так, але там більше інші особи задіяні не міські, не місцеві, не регіональні еліти. Тут, звичайно, потрібно дивитися в корінь, якщо є ця проблема, і таким чином шляхом потрібно йти вирішувати. Тобто, я подав там в суд, але вважаю там і так далі, і так далі. А коли йде просто там, ну, фрази там, черкаси не здадуться, чинитиму опір, ну, тобто є таке підняття градусу. Тобто навіть те, що вчинено, те, що проголосовано, не настільки є катастрофічним, як сама риторика після того і міського голови, і президента в тому числі. Передавати привіти, ну, я не знаю, чи це личить президенту в прямому ефірі на тлі всього, взагалі всіх проблем, які є у державі, передавати там привіт окремому міському голові, так, а не передавати привіти комусь іншому, взагалі ще доцільно їх передавати. Є правоохоронна система, хай вона працює, вона може без президента вчиняти ті чи інші там дії. От в чому якби проблема.
Ну, або правоохоронна система, або, можливо, депутатський корпус, тому що ми знаємо, що були прецеденти, коли Верховна Рада з тих чи інших причин, коли вважала незаконними дії певних там рад, припиняла їх повноваження. Ну, я думаю, що зараз в випадку з Черкасами, бачите, тільки трішки десь не стихла ситуація, можливо, цей інструмент не запускатимуть. Але правильно, це один з таких дієвих інструментів був раніше, коли розпускались органи місцевого самоврядування і проводились вибори, власне, через порушення там норм. Тут потрібно створювати слідчу комісію або шукати інший механізм, як юридично зафіксувати безпосередньо оцю вчинену дію в самому парламенті. І тоді вже, відповідно до цього, там через регламенти виносити через комітет відповідне місцеве самоврядування, і тоді вже голосувати відповідну постанову. Але тут проблема в чому зараз, якщо ми беремо комітет? Ну, до виборів залишилося всього-навсього там півроки, вся ця процедура затягнеться на місяці. Ну, але як демонстрація сили перед місцевими елітами, ну це могло би мати місце, більше такий політичний жест, тому що ну реально він там не пришвидшить ці вибори, там, якщо і пришвидшить там на місяць, на два. Але як політичний жест того, що центральна влада не терпітиме такого, скажімо, відношення, ну це могло би мати місце. Але поки зараз не видно, щоб на це були готові йти офіси президента, тому що очевидно, це може і мати зворотній бік, спровокувати інших там органи місцевого самоврядування також ну реагувати на це. Ми бачили, скільки підтримали, в принципі, підтримали позицію міського голови Черкас, там, і Франківськ, і Тернопіль, там, і Львів, і інші міста. Тому, якби, є питання. Взагалі, як ви оцінюєте стратегію виходу із карантину, певні пом'якшення обмежень, тому що спочатку було умовно розділено вихід на три етапи, потім поділили на п'ять. Сьогодні багато говорять про 500 тисяч робочих місць, говорять про заробітчан. Сьогодні от Кулеба заявив про, міністр закордонних справ заявив про міжнародне авіасполучення, що влітку воно точно не відновиться. Ну і такі поодинокі, знаєте, меседжі і повідомлення ми читаємо. А стратегія як вона? Ми побачимо якийсь документ покроковий чи ні? Ну, ми вже їх бачили різні, тобто і проблема, різні документи, різні думки. Більше того, коли прем'єр-міністр чи міністр оголошує на засіданні Кабміну певні кроки, але немає документу, він з'являється через 4-5 днів. І далеко не завжди в тому документі відображено це, що говорили на засіданні Кабміну. Тобто дуже багато таких питань. Тут же просто в чому, ну, знаєте, стратегія. Є одна складова, це, звичайно, там вірус, його загроза. Не знаю, це питання, звичайно, там до медиків, до епідеміологів, наскільки там цей карантин впливає, наскільки вихід з нього там зашкодить, тому що дуже багато є таких маніпуляцій, що мається на увазі. Ми знаєте, є віртуальний світ, це що називається, це в Україні діє жорсткий карантин, який там виписаний по всім нормам, а є реальний світ, він фактично не діє, по багатьом пунктам просто, але тим не менше органи влади кажуть, що завдяки такому карантину у нас така от ситуація не така складна, як могла би бути, тобто виходячи від гіперполізованої проблеми, по суті. Але він не діє в такому вигляді, карантин як передбачений, тому стверджувати, що саме він сприяв не розповсюдженню там вірусу, ну дискусійно по багатьом там пунктам. Ще маю на увазі, багато громадян там ходить без масок, і масові скупчення, і багато різних там соціальних контактів, так далі, так далі. Тобто не все так виглядає, як розказує там влада нам, так? Ну, але повторюсь, там це вже питання до епідеміологів, як власне всі ці речі виходять. Але я ще ну погоджуюся, що ну немає, знаєте, от це не тільки в Україні, до речі, це проблема, вона така загально європейська. Знаєте, коли запроваджувався карантин, звучали які тези, що так спростити в Європі і в нас. Головне зберегти життя. Так, нас президент сказав, далі прорвемося, там пропетляємо в інших країнах по-різному, але говорили всі одне: цінність життя на першому місці, економіка все потім. Зараз ми чуємо заяви там же в Європі. Нам треба рятувати економіку. Ну, тобто, ну така, якщо ж ви говорили два місяці тому, що головне життя, а тепер вже головна економіка. Напевно, економіка і тоді була, і всі речі були і тоді. Їх треба було в комплексі вирішувати. Чому так є? Ну, очевидно, можливо, там були інші задачі паралельно вирішені з вірусом, там імміграційна політика, так далі, так далі. На заході. Але чому я зараз зосереджуюся так на заході? Тому що Україна взяла їхню модель. Хоча там проблеми їхні і історія своя. Але ми багато чому просто перейняли цю модель і запровадили цей такий жорсткий карантин сюди, насадили в один момент. От виступає президент, буквально до його виступу, ну не було такого піку, якихось загроз. Тут виходить президент, знаєте, епідемія починається по графіку. От завтрашнього дня починається, ну вже до того не було хворіб тої цієї хвороби і так далі, і так далі. Вона ж не по графіку, не по указу стартувала, а вона стартувала по суті ну, от з такої позиції. І тут ще важливий момент буквально закінчить. В Європі насправді ну там багато питань теж є до порушення. Там про свободу можна говорити, але там вводили режими надзвичайного стану різних там форматів. Ну там в кожній країні має воно різний вид різновид, але там впроваджувалися акти, які дозволяли позбавляти прав і свобод певних громадян. Чи це правильно, чи ні, це вже там теж оскаржень багато і дискусій з опозиції.
Але в Україні, ну тобто не було дотримання навіть ці формальні норми, що я маю на увазі. Ці обмеження прав і свобод і так далі, вони не могли відбуватися не в надзвичайному стані. А надзвичайний стан запроваджений не був. І тому навіть зараз, коли ми говоримо про певну стратегію, ну те, що прийнято, воно викликає дуже багато питань, в принципі, те, що було прийнято до, не кажучи вже про виходу з цього. Тому питань надзвичайно багато, і знаєте, уряд орієнтується, то у нас скільки нас там, якщо не помиляюсь, 5, да, вже ми піків мали пройти епідемію. У нас вже і інститути різні заявляли, і пан Ляшко, і прем'єр. Ну ніяк цього піку, слава Богу, нема. Так, але чи він мав бути, коли він знову не відбувається, анонси йдуть. Маю на увазі дуже багато різних слів, дуже багато незв'язаних дій в одну. І багато спекуляцій на тому, що от в нас менше, ніж за кордоном. І це завдяки карантину. Чи так це? Чи ні, чи ну тобто тут дуже багато питань, на які відповіді ми напевно будемо отримувати не один місяць. Ярослав, не було в нас надзвичайного стану, була надзвичайна ситуація в деяких регіонах. Це особливість роботи органів державної влади. Я в цьому контексті хотів запитати, тому що от сьогодні зареєстрована постанова, проект постанови про відновлення повноцінної роботи парламенту. Пам'ятаємо, як вплинув карантин і ситуація на конкурси в окремих органах влади. От, зокрема, на податковій призначений керівник фактично без конкурсу, а лише пройшовши співбесіду, обіцяють вже після карантину пройти, має відбутися відповідний конкурс. Так як ви сприймаєте, щоб поступово відновилась повноцінна робота парламенту, державних інституцій? Карантин має впливати на роботу чи ні? Ну, немає, він, в принципі, ну, може впливати на певні особливості, але, звичайно, непреривність там влади, виконання неї функції, ну, вона була має бути головною. І тут, якщо дійсно є зараз там проблеми з виконанням тих чи інших державних функцій держави, ну, звичайно, що потрібно цей карантин послаблювати. Але тут ви сказали от таку ключову на мене річ, що от закінчиться карантин і будуть відновлені конкурси. Насправді, у нас рак, аскарантин і ціла низка інших там документів, там прив'язана ціла низка інших речей до карантину в українському законодавстві тепер. Ну, знаєте, виникає таке враження, що спокуса збереження карантину буде досить серйозною для української влади. Що мається на увазі? Можна, по суті, практично все відмінити, там залишити закриті школи, я не знаю, там якісь мінімальні речі, і назвати це карантином. Тобто ми ж не вийшли повністю з карантину, але це дозволятиме можливість перебувати людям окремим на посадах, окреме фінансування екстрене дійсно. Тобто є дійсно ті чи інші адміністративні владні функції в такому ручному режимі завдяки тому, що в принципі то карантин існує, просто він видозмінився. От тут, власне, і є це питання, що називати карантином, які його межі, і коли ми в принципі забудемо це слово карантин. Думаю, говорити про це ну дуже зарано. Зрозуміло, дякую за розмову. Глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був політичний експерт Ярослав Макітра. На все добре.